Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Руслин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про сучкоріз від компанії Stafor під номером 703.70. В лінійці сучкорізів під номером 703 є три сучкорізи з трьома різними розмірами. В даному випадку це найменший під номером 70, під індексом 70, 703.70. Ще є трошки більший 703.80, тобто він 80 см завдовжки. І самий великий 703.100, 100 см завдовжки. Якщо їх разом зібрати, то виходить ось така картинка. Компанія Stafor – це італійський виробник, який вже 45 років працює на ринку Італії і виготовляє професійні інструменти для обрізки в промислових садах та промислових ягідниках. В даному випадку це сучкоріз, один з більших в лінійці їхній. Це є обвідний сучкоріз з діаметром обрізки до 45 мм. При цьому діаметр розкриття сучкоріза до 60 мм. Довжина жлеза в нього 85 см. При цьому вага цього сучкоріза 1190 грам. Як бачимо, цей сучкоріз має досить велику масивну голову, і він розрахований, власне, як я вже зазначив, для обрізки гілок діаметром 45 мм. В нього досить сильно вигнуте контрлезо і сильно вигнуте лезо, і це забезпечує досить сильний втягуючий ефект під час обрізки цим сучкорізом. Контрлезо, як і у всіх інших професійних сучкорізів від Stafor, має спеціальне поглиблення з внутрішньої сторони, яке забезпечує очистку леза під час роботи, під час різу. Тобто це поглиблення збирає бруд, сік, зчищає з леза і не дозволяє сучкорізу заклинювати. Як ми бачимо, контрлезо має додаткове потовщення, тобто додаткове ребро жорсткості, що забезпечує більшу міцність і, відповідно, дозволяє цьому сучкорізу обрізати гілки, на які він розрахований. Тобто в молодших моделях, в моделі 700, в моделі 701 такого потовщення на контрлезі немає. Лезо цього сучкорізу також є грубшим порівняно з молодшими моделями, але варто розуміти, що молодші моделі, менші моделі розраховані для роботи по гілках 35 і 40 мм. Осьовий вузол організований так само, як і на інших їхніх сучкорізах. Тобто є центральний болт, гайка і пластина фіксатора цієї гайки. Відповідно, ще додатково є гвинтик, який фіксує цю пластинку. Тобто цей механізм дозволяє зручно і швидко налаштувати роботу цього сучкорізу. Спеціально для того, щоб робітники не розкривали сучкоріз більше, ніж потрібно, і не пробували обрізати цим сучкорізом гілки більше, ніж потрібно, більше, ніж він може витримати, виробник поставив штифт в лезо, який є обмежувачем розкриття. Такі речі не часто ставлять на сучкорізи, і я зустрічався неодноразово з сучкорізами інших виробників, які пишуть про діаметр обрізки 50 мм, 45 мм, при тому всьому лезо, контрлезо значно тонші, значно слабші. Єдине, що за рахунок того, що обмежувача того немає, дійсно сучкоріз може спокійно розкритися і на 50, і на 60 мм, але люди потім тими сучкорізами користуються, ріжуть великі гілки і просто їх ламають. Тут виробник спеціально поставив оцей обмежувач для того, щоб люди не пробували навіть обрізати гілки непередбаченого цим сучкорізом діаметром. Лезо до руків'я кріпиться на двох болтах, і контрлезо, відповідно, так само на двох болтах. Два болти, дві гайки, відповідно, розібрати і поміняти будь-який з тих елементів є досить просто. Всередині стоять фірмові їхні амортизатори, тобто це прості такі досить за конструкцією резинки, але разом з тим всередині вони мають отвори і на початку роботи сучкоріза під час замикання його вони амортизують, але якщо ще сильніше притиснути, спрацьовує металевий опор всередині. Тобто амортизатор перестає працювати і ми впираємося в металевий опор. Тобто це запобігає продовженню закриття сучкоріза. Знову ж таки, руків'я сучкоріза організовані так само, як і на інших моделях їхніх. Саме руків'я – це така овальна трубка, яка є сплощена з двох сторін. Всередину в руків'я впресована на двох алюмінієвих пластинках, впресована гартована металева частина, до якої, власне, прикручується лезо і контрлезо. На кінці ручки знаходиться така наплавка, яка дуже приємна на дотик, шершава, тобто вона не буде виковзувати, і для середньої руки, для середньої великої руки вона досить комфортна в утриманні. Тобто вона має бучкоподібну форму і досить є комфортною в утриманні.
Придбати сучкарі Stafford 70370 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stafford на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!